Чого варта віра без страждання? І чим вимірюється вона у житті, як не тим хрестом без нарікання і слізьми, що мали всі святі? Легко вірити, коли в житті все добре, легко спішими іти в бою, легко в битві поряд із хоробрим, а коли стоїш ти на краю, а коли ти молишся і не маєш, а коли ти плачеш і без сил, чи тоді в житті не нарікаєш, що твої слова усі без крил? Легко вірити – це на словах, а в ділі, коли бачиш ти каліку у житті, ледь душа його тримається у тілі, легко вірити тоді чи ні, що він зараз встане, заговорить, що воскресне з мертвих, побіжить? Легко вірити, коли Бог чудо творить, а коли Господь чомусь мовчить. Віра кожного пройшла вогненні печі, віра всіх пророків і царів, і тягар схиляв найдужчі плечі. Вірним не уникнуть тягарів. Вірою зціляли і воскрешали, пащі левам затуляли у ровах, ворогів численних проганяли, мали силу у своїх словах. Вірою і небо затуляли, і дощ рясний на землю проливався. Інші ж вірою в кайданах помирали. Хтось в пустелях без води скитався, катували вірних аж до смерті, на хрестах палили для юрби. Хтось достойним був за Господа померти і мати в небі вічні скарби. Хтось достойний був, бо твердо вірив, що якщо не на землі, то в небесах здійсняться всі заповітні мрії. Зникне біль, страждання, зникне страх. Вірою за Господа вмирали, вірою усе життя жили. Про багатство навіть і не знали, вірою на хрестну смерть ішли. Чого варта віра без страждання? В вірі, перш ніж творити чудеса, маєш ти пройти випробування і залишитись вірним до кінця. Вірним так, щоб міг колись сказати, навіть якщо Бог і не зцілить, якщо навіть закують за грати, хліба не дадуть, води попить, нехай всі маєтки розграбують, заберуть із рук грудне дитя, хай мене до смерті закатують, вірю Богу, в нім моє життя. Ось де віра, не слова, а віра, та, що воскрешає і живить. Християнська, певна, тверда, щира віра та, що з Богом поріднить. Амінь.